Чемпіонат України з пляжного альтимату триває під Одесою. Українцям цей вид спорту більше відомий як фрізбі. Широко у світі він набуває дедалі більшої популярності. Чим це так приваблює молодь? Знає Андрій Анастасов. Альтимат чимось схожий на регбі, футбол чи баскетбол, але замість м'яча тут літаючий диск. На полі дві команди. Гравці мають спіймати диск у зоні суперника. На іншому кінці поля це зараховують як гол, але бігати з диском у руках не можна. Одна команда атакує, вторая защищається, і ти должен довести диск до голевой зони посредством паса своєму сокоманнику. А защита в это время, не касаясь меня, избегая контакта, пытается сбить диск, и если диск упал, то они атакуют в другую сторону. Та головне, суддів на полі немає. За дотриманням правил стежать самі гравці. Альтимат виховує у спортсменах чесність та доброзичливість, кажуть у федерації. Все моменты спорные в игре, они решаются за счет того, что соперники между собой их обсуждают. Постоянно коммуницируют до игры, во время игры, после игры они становятся в такой spirit circle и обсуждают, что было так, что было не так. И потом выставляют друг другу баллы за качество того, как они играли в принципе. У чемпіонаті беруть участь 20 чоловічих та жіночих команд з різних регіонів України. Позмагатися на берег Чорного моря приїхали і спортсмени з Туреччини та Білорусі. Там є, там є, там є! В Україні цей вид спорту активно розвинувся в останні 10 років. У деяких школах його навіть включили до навчальної програми. Здесь нужно хорошо все время держать мышцы в тонусе. То есть это прыжки, это скорость, взрывная скорость. Если вы медленно бегаете, вы можете хорошо бросать. То есть тут каждый игрок занимает свое место, и каждый игрок важен на поле. Фінал змагань відбудеться уже завтра. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Він проходитиме наступного року у Португалії. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.